220-річчя Олександра Пушкіна. Студенти з В'єтнаму, Китаю, Еквадору та Киргизстану приєдналися до святкування дня народження російського поета, драматурга та прозаїка. Біля бюста Пушкіну на Приморському бульварі студенти у костюмах 19-го століття читали вірші відомого автора. Ні, весь я не умру. Душа в заветной лире, мой друг переживет, и тление убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. У Александра Сергеевича Пушкина огромное количество стихотворений, но именно это стихотворение, оно мне очень близко по духу, оно мне очень... Я, когда выбирала стихотворение, смотрела на смысл. Для меня это очень интересно, прикоснуться к прекрасному и стать частью данного мероприятия. Твори Олександра Пушкіна лунали із вуст наймолодших жителів міста. Одеські поети, у свою чергу, підготували авторські вірші. Літературний перформанс привернув увагу багатьох містян та туристів. Ми празднуємо місце з Всемирним клубом одеситів, ми празднуємо місце з музеєм Пушкіна. Це мероприятие, яке, як ми вважаємо, можуть охватити сотні людей. Це некоторі мероприятия, яких не було раніше, в частності чтення, яке ми організовуємо в Ракушці 8 числа. Поезія, література, іскусство, воно не має національності, не має границ. Культура, образування – це завжди найголовніше в житті людини, особливо в строках Пушкіна можна знайти багато життєвих каких-то правильних убеждений, каких-то правильних життєвих принципів. Нежність, страсть, доброта, дружелюбие. Много чого можна знайти в його стихотворенні, і цьому потрібно вчити дітей.